Хижі, пернаті, чотирилапі та водночас лагідні і такі охочі до подарунків у домівці врятованих тварин мешкають кілька сотень найрізноманітніших тварин. Від собачок та єнотів до лисів та вовків. Тепер серед тутешніх мешканців й екзотичне звірятко – мавпочка на ім'я Жужик. Йому близько 2 років, та за цей час він уже встиг пережити чимало. Це зелена мавпочка по імені Жужик, наш новий мешканець. Приїхав він до нас з контактного зоопарку, який розформовувався. Він там лишився один, ну і відповідно став непотрібен, адже зоопарк розформовується, потреби в тварині немає. У домівці врятованих тварин кажуть, завдяки коштам благодійників та небайдужих вдалося викупити цього красення. І за кілька тижнів він уже призвичаєвся до тутешньої атмосфери. В принципі, все проходить успішно, він вже помалу і підходить, їсти бере з руки, ну і досить себе дружелюбно поводить. Та найбільше Жужик полюбляє іграшки і смаколики, які уже попросив у листі до Святого Миколая. Як і загалом усі тутешні мешканці, прохання звіряток про подарунки можна знайти на офіційній сторінці домівки врятованих тварин Фейсбук. До прикладу, Марта уже виконала кілька з них. Що змогла, це купила, тому що, наприклад, якийсь комбікорм або ще щось, я не знаю, де купляти. Відповідно, на це я просто кошти скину, а привезла гарбуз, моркву, яблука. Насправді воно підходить багатьом тваринам, тому конкретно не знаю, надіюсь, вони поділяться. Також для кішок корм, по-моєму, це все. А, і печиво Марії. Всі тваринки пишуть лист до Миколая, готуються, чекають цього Миколая. В основному це що? М'ясо, фрукти, овочі, риба. Так, більше нам потрібно це м'ясо зараз. У нас є сайти, Фейсбук, Інстаграм, сторінки. Можна дізнатись так, а можна просто телефонувати. І хоча небайдужі до долі тутешніх мешканців уже поступово зносять сюди смаколики, однак у домівці сподіваються, що справжнє свято для звіря тут влаштують 18-го, просто напередодні Дня Святого Миколая. Марічка Драбич, Тарас Повалений, Мирослав Пархомик. Правда тут, Львів.